Вітаємо вас, шановні клієнти! До вашої уваги компактна дров'яна піч від компанії Pretty. Всередині топка печі футурована шамотними плитами високої якості. Ця компактна і функціональна піч має потужність 8,1 кВт, а її коефіцієнт корисної дії ладен сягнути позначки 80%. Такі характеристики та конструктивні особливості корпусу печі дозволять вам обігріти приміщення площею до 80 квадратних метрів. Сподобалось? Тоді заходьте в магазини Теплокрам або пишіть нам свої коментарі.